Може, їй допомогли, але, гадаємо, вона краще кухар, ніж хоче, щоб ми думали. О, в інтернеті є мама-блогерка Стефані. Радимо заглянути до неї, Анно. Дикасан – інгаляційний антисептик. Підхопили вірус? Віра має віру в Дикасан. Інгаляційний Дикасан потрапляє в легені туди, де вірус. Дикасан діє, віра радіє. Дикасан – інгаляційна протидія вірусам та бактеріям. Дикасан – інгаляційний антисептик.